Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері. Про досягнення і помилки лікарів. Про перебіг медичної реформи в Україні. Про традиційну і нетрадиційну медицину. Про новинки на ринку якісних послуг. Про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це «Медексперт». Вітаю у програмі «Медексперт». Просто зараз ви дізнаєтесь, як наші лікарі виправляють вроджені вади діткам, а також як сучасні технології допомагають у лікуванні пацієнтів. Про все це та більше дивіться далі у програмі. Унікальна операція. Львівські медики прооперували дитину роботом-хірургом «Да Вінчі». Виправили вроджений дефект. Хірурги львівського «Охматдиту» допомогли 4-річному хлопчику. У львівському «Охматдиті» допомогли синові захисника, який народився з розщіленої губи та піднебіння. До речі, наші медики вже мають великий досвід оперування таких пацієнтів. І 5-річному Олексійку вони також допомогли. Як зараз виглядає хлопчик та як почувається, дивіться у сюжеті. Маленький Олексійко народився із розщіленою губи та піднебіння. Зараз йому вже 4 роки і з вигляду навіть не помітно, що була така патологія. А все завдяки хірургам, які змогли виправити цей дефект. Для цього дитині виконали 2 операції. Губку нам прооперували ще в 3 місяці, а потім ми зі свайном всі операції відмінили і вимушені були виїхати. Ми приїхали до Львову з чоловіком. Потім вже шукали лікарів, щоб зробити малому операцію. Так і знайшли «Охматдит», зв'язалися з Христиною Романівною, домовилися. І, слава Богу, все добре, нас прооперували. Перше втручання виконали у Рівному, звідки приїхали мама з сином. Там таких операцій не робили, а відтак приїжджали спеціалісти з Харкова, які прооперували Олексійка. Проте залишилась проблема із розщіленою піднебіння, яка створювала хлопчику дискомфорт. Йому було важко розмовляти, йому було важко їсти, тому що не забивало там все це. Воно то тобто дуже важко було йому це, що цього рахувалось. Допомогти дитині взялися щелепно-лицеві хірурги львівського «Охматдиту». Попри складний випадок, вони успішно вирішили цю проблему. Випадок Олексія насправді є унікальний, тому що вади піднебіння ми оперуємо, як правило, до 1,5 року, в залежності від ширини дефекту. В цьому випадку була надзвичайно широка щілина піднебіння, і оскільки дитина була до 5 років ще не прооперована, це створювало певні труднощі. Хлопчик добре переніс операцію, а результатом задоволені усі. Остання операція відбулася 5 числа минулого місяця. Результатом дуже задоволені. У нас і дихання, і річ відразу все змінилось дуже сильно. Розмова стала більш кращою. Наразі лікарі спостерігають за Олексійком до його повноліття, адже тоді необхідна буде ще одна операція. На жаль, це ще не останнє, ще буде симетрія в нього, ще симетрія носика, симетрія губ. Ну це вже в дальнішому, це вже 17 років, коли вже організм буде повністю сформований. А поки хлопчик одужує, його батько захищає нас на війні і за можливості приїжджає провідати свою сім'ю. До слова, коли його сина оперували, він також був присутній. У мене чоловік військовий ще з самого Майдану, він пішов на Майдан в 14-му році, потім був добровольним батальйоні Айдарі, потім він підписав контракт і уїхав по контракту служити. Майже весь час він був на передових лініях, на передовій Луганська, Донецька областя, ну і там тим прочі були. Сумська область також вони були на обороні. Додамо, що в Україні щороку народжується до 300 дітей з таким діагнозом, як в Олексійка. Та лікарі заспокоюють, адже сьогодні є можливість допомогти маленьким пацієнтам і в майбутньому це не створюватиме їм дискомфорт. В основному щодень ми виконуємо операції по лікуванню розщілин губи і піднебіння, тобто закриття дефектів вроджених губи і піднебіння, тому що на базі «Охматдиту» існує центр надання допомоги дітям з вродженими вадами. Також ми тут займаємося всією щелепно-лицевою хірургією, травматологією, запальними процесами, але в основному це є пластика.
До слова, у Львівському Охматдиті центру дитячої медицини беруться за найскладніші випадки. Нерідко сюди приїжджають фахівці з інших країн та діляться своїм досвідом оперування таких патологій. Окрім того, наші медики, зокрема щелепно-лицева хірургиня Христина Погранична, доєдналися до благодійної місії Lips Global Missions та разом з закордонними колегами відвідує інші країни, де допомагає, а зокрема оперує діток, які цього потребують. А зараз у програмі «Медексперт» ми розповімо, чому медики закликають вакцинувати дівчаток від вірусу папіломи людини, а також розкажемо історію снайперки, яка втратила на війні ногу. Тож далі про це дивіться у програмі. На Львівщині стартував Всесвітній тиждень обізнаності про рак шийки матки. Минулоріч це захворювання виявили у більше 200 жінок. За статистикою, пік хвороби припадає на вік 40-45 років. Серед причин розвитку онкології – вірус папіломи людини, який зазвичай передається статевим шляхом. Недугу можна попередити завдяки вакцинації. Цьогоріч на цитологічний скринінг та вакцинацію дівчат віком від 9 до 18 років програму профілактики раку шийки матки передбачили більше 2,5 мільйонів гривень. Молоді та більш старші жінки можуть щепитися та перевірити стан свого здоров'я власним коштом. Додамо, що скринінг можна зробити у Львівському онкоцентрі, а вакцинують дівчаток у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Втрата ноги не погасила у молодої снайперки силу волі. У центрі «Незламні» відновлюється 25-річна Анастасія Савка. До Великої війни жінка сама виховувала 5-річного сина. Проте після повномасштабного вторгнення вирішила йти виборювати майбутнє для своєї дитини. Тож спершу подалась в ТРО, а згодом у складі 118-ї бригади нищила ворогів на Запорізькому напрямку. Під час виконання бойового завдання захисниця випадково наступила на ворожу міну і підірвалася. Через мені травми ногу вберегти не вдалося. Нині жінка займається з фізичними терапевтами та готується до протезування. Від своєї мети вичистити країну від ворогів не відмовляється, а відтак після одужання планує повернутися на фронт. Ще одну унікальну операцію виконали медики у лікарні Святого Миколая. Щоб це зробити найменш травматично для пацієнтки, вони використали робот-хірург Давінчі. До речі, досвід оперування дітей саме таким методом є більше, ніж у деяких сусідніх країнах. Отож, далі про цю історію дивіться у наступному матеріалі. Стала на ноги уже за 2 години після операції, а за 4 дні повернулася додому. У Львові прооперували 38-му дитину за допомогою робота-хірурга Давінчі. Нею стала 16-річна донька військового Андріана. Поки її тато захищає країну, вона займається волонтерством. Під час планового огляду лікарі виявили в дівчинки кісти у селезінці. Спершу це їй не заважало, але згодом почали з'являтись неприємні відчуття. Час від часу в мене були якісь напади задухи, болів живіт, то більше такого нічого. Так почувала себе досить таки нормально, добре. І крім того, нічого. Просто вона вже збільшилася і збільшилась, давила на легені. Допомогти Андріані могла лише операція. Її хірурги дитячої лікарні Святого Миколая вирішили зробити найменш травматичним способом. З допомогою робота-хірурга Давінчі вони виконали всього 3 невеликі проколи і через них видалили частину селезінки із 2 кістами. Зазвичай робиться операції іншого характеру. Видаляється або киста, забирається стінка і так звана абляція її порожнини, або видалення всієї селезінки. Та ті чи інші операції мають свої недоліки. Золотий стандарт – це є ось таку операцію, яку ми зробили. Вона минула успішно. Сама ж пацієнтка зараз почувається добре, а її батько підтримував навіть на відстані, адже теж перебував в цей час у шпиталі, де лікувався після поранення, яке отримав на фронті. Зразу, як мене привели в палату, він зразу вже мені позвонив, то все, я як відходила від наркозу, я кликала тата, казала, що хочу саме до тата. І це, я ним дуже пишаюсь. Він мій герой. Після операції Андріана знову продовжує свою волонтерську діяльність і планує надалі допомагати людям. Саме тому мріє стати психологом. Мені важливо підтримувати людей, мені хочеться їм допомогти, тим самим діткам, тим більше зараз, в час війни, хочеться допомогти як хлопцям нашим, яким важко повертатися до спокійного життя. Зазначимо, що хірурги першого медоб'єднання вже 3 роки оперують з допомогою роботизованої системи. За цей час вдалося виконати більше 80 втручань, майже половину з яких – дітям.
Ми маємо всі позитивні результати. У нас не було переходу на альтернативні методи, тобто на конверсію, на так званий розтин. Всі діти виписані, є хороший результат. Найменша дитина у нас була 9 місяців, найстарша – 18 років. Це можна робити дітям як від новонародженого віку, так до 18 років. Відтак, такий досвід виконання подібних операцій, як в Україні, мають не всі сусідні країни. Окрім того, що медики виконують все ширший спектр операцій, ще й навчають своїх колег з інших регіонів. А зараз ми коротко розкажемо ще одну історію захисника, який, прикриваючи побратимів, весь удар ворожої гранати прийняв на себе. І через це втратив дві ноги. Тож далі про цю історію дивіться вже за мить. Закрив собою побратимів та прийняв весь удар ворожої гранати на себе. У центрі Незламні лікують 30-річного військового, якому через поранення ампутували обидві кінцівки. Через обстріли його не могли довгий час евакуювати. Відтак турнікети на ногах пробули аж 8 годин. Його життя рятували лікарі Дніпра, Києва та Львова. Їм вдалося стабілізувати стан захисника, і зараз він ще проходить лікування. Чоловік впевнений, що встане на обидві ноги і зможе ходити. Вдома його чекають донька та дружина. А ще він мріє про сина. Він багато тренується, тому має всі шанси здійснити всі свої бажання. Ми продовжуємо слідкувати за тим, як розвивається наша медицина. Тож будьте в курсі усіх новин разом з медекспертом. З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!